Е-А-О-У-І. Дайте крупний план. Ніна, в тебе все добре? Ти якась зелена. Гример, подивись, в тебе зірка зелена. Ой, та не треба нікому нічого казати. Я сама чудово з усім справлюсь. І до того ж, я не хочу ризикувати своїм шоу. Я ж не помру. Спочатку хімія. Ви вбили свою дружину, ви це розумієте? Закрийте його! Зараз трошки закрутиться в голові. Можна закривати очі. Що, передачу закриють? Ні, то що, зачем?